Послуги онлайн. Протягом 4 останніх років Дніпро впроваджує Smart City – систему, яка дозволяє ефективно управляти комунальним господарством. Новітні технології поступово змінюють соціальну сферу. На сьогодні Лівобережне управління соцзахисту надає 5 послуг в електронній формі. Це допомога при народженні дитини, в тому числі допомога при народженні дитини та допомога багатодітним батькам, яка надається в такому форматі, як є малятко. І цією послугою вже у нас скористалося більше 200 осіб. Це досить вигідно і це досить зручно. Нараховують онлайн і субсидії, компенсацію за програми «Муніципальна няня», допомогу на дітей підприємців. Це заощаджує містянам час і нерви. Вже незабаром для зручності відвідувачів запустять і електронну чергу. Щоб у службі могли оперативно та якісно виконувати свою роботу, коштом міського бюджету оновили техніку. Спеціалісти кажуть, комп'ютеризація процесів економить час. Майже удвічі швидше ми можемо призначати та виплачувати допомоги та компенсації. Також для цього відділу було придбано за кошти міської ради швидкісний принтер, який дозволяє друкувати виплатні відомості на майже 30 тисяч наших отримувачів за один день. Зарекомендували себе є-сервіси в громадському транспорті. У Дніпрі на основних зупинках працюють понад 150 електронних табло, які повідомляють, через який час під'їде трамвай чи тролейбус. За проїзд в електротранспорті можна сплатити через QR-код. Працює в місті і оперативна диспетчерська. Завдяки їй можна дізнатися, де їде транспорт. Для цього усі трамваї, тролейбуси та 1500 автобусів Дніпра обладнали GPS-трекерами. Назначення – це диспетчерське. Це контроль за подвижним составом. Это управление движением, своевременное управление движением при возникновении дорожно-транспортных происшествий, при возникновении пробок на дорогах. З оперативного центру також керують ремонтними бригадами. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».